Повреждением окружающей среды вы занимаетесь? Нет. Представьтесь, пожалуйста. Да ну давай договоримся. Забруднення природи у маленькій Єлизаветівці – результат людської байдужості та жаги заробити. Водій асенізаційної машини Петриківського комунгоспу замість того, аби вести нечистоти на очисні споруди, вилив їх просто у поле. Тут поряд громадські сінокоси. Траву политу бозна чим їсть худоба, а воду з криниць п'ють селяни. А йде воно, конечно, до нас. І я пасу там, от у мене корова пригнута, де дим, тільки сюди з півкілометра ближче. І сіно косю все. Ну, аж ніде не дінеся. Стала какая-то, знаете, как не жирная, не какая-то, непонятно, что она день постоит, на второй день она уже какая-то аж скользкая, понимаете? Что с ней случилось, Аня? Шкідництвом комунгосп займався не один місяць. Двічі на тиждень зливав уярні частоти, аж поки завадив сільський голова. Вызваны были сотрудники милиции, которые приехали, запротоколировали все и забрали машину на штрафплощадку. На підприємстві, звідки вивозились ці відходи, обурені. Згідно з укладеним договором, підрядник Петриківський комунгосп забирав забруднену воду з виробництва двічі на тиждень. Куди віз її далі, то не їхній клопіт. Заключен договор у нас ще 30 ноября 2010 року. Пользуємося їхніми услугами регулярно. По необходимости. Вызываем машину, делаем заявку, так как у нас прописано в договоре. Они приезжают и по договору должны забрать у нас отходы, вывести, утилизировать. Куда они утилизируют, как бы, ну, нам неизвестно, и, скажем так, в договоре это не прописано. Ірина Мороз, Сергій Кочет, деталі.